10 загиблих і 26 поранених. Такі оперативні дані щодо удару по Костянтинівці станом на 14.00. Як повідомив голова Донецької ОВА Вадим Філашкін, встановлено, що ворог завдав по місту авіаудару ракетою Х-38 і влучив у супермаркет. За попередніми підрахунками, окрім цього супермаркету пошкоджено 4 приватні будинки, 9 крамниць, автомийка, нова пошта, торгівельні павільйони і 12 автівок. Органи влади, поліція, рятувальники, медики продовжують працювати на місці цього злочину.